Голова облдержадміністрації Анатолій Полусков зазначає, дорога Р-21 Долина Хуст – важливий маршрут, адже з'єднує Закарпатську область із Івано-Франківською та веде до туристичних родзинок нашого краю. Нам важливо створити комфортні та безпечні умови руху і надійну дорожню інфраструктуру. Для забезпечення якісного сполучення відновлюємо автошляхи у межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво», зауважує очільник області. За його словами, роботи активно тривають у столиці Лозоплетіння, селі Іза. Дорожники тут уже майже завершили основні етапи ремонту дорожнього руху. Як зазначає підрядна організація ПБС, зараз на тротуарах влаштовують бруківку. Попереду нанесені дорожні розмітки та встановлення знаків.